Буча в нас це саме красивіше місце на всій Україні, мені кажеться, так. І так вони такої шкоди нам тут наробили, звичайно. Всегда знайомі говорили, от мої знайомі говорили всегда, це не преувеличення, це дійсно так, якщо ви живете. Коли ми заїжджали в Бучу, попадаєш як в сказку. Наталія, Мазніченко Наталія. Його звали Мазніченко Василь Васильович. От, ми обкладувалися, було дуже, це було 3 березня, було дуже холодно. Десь було годин 5 ранку, пів п'ятої навіть, от, ранку. Ми дуже змерзли. І він говорить, що пішли хоч чаю поп'ємо. От. І тут почали бомбити. І тут хата задрожала, здорово задрожала. Я спускаюся вниз, він сидів на кухні. Я говорю, давай бігом, взувайся і в погріб. І в цей момент удар в будинок і все. І він в мене на руках і захлібнувся кров'ю. Я його поклала і сама вмерла. Біля нього, як кажуть, в кавичках, да. Ну, я практично вже потім нічого не пам'ятаю. У мене був шок. І шок від того, що, понімаєте, сама дорога людина на світі. Як я могла його потеряти? Чому я його не спасла? Я не могла цього осознати, до цих пір я не осознаю цього. І все. Був і нема. Ну, дуже важко. Дуже важко, але... Ви знаєте, якось... так як... Для мене ще після цих собитій всіх... Мене, поки я там була, мене все время держали на антидепресантах. У мене син дуже рвався, мам, я приїду, тебе заберу. Я кажу, не їдь, тому що тут ні одна машина не проїжджає, тут стріляють, снайпера сидять, убивають, розстрілюють. Потім там недалеко по вулиці там розстріляли сім'ю, зайшли. Трьох хлопців забрали копати окопи, і вони так і не повернулися. От уже пройшло 9 місяців, а навіть от, ні психологи не допомагають, ніхто не допомагає, тому що вони мене навіть роздражають. Понімаєте, як вони починають, да, время залічить, да, время, та нічого не залічить. Ніхто не залічить, і воно з кожною хвилиною, знаєте, якби ще будинок залишився, бо хай би воно все розвалилося, аби він був живий. Ми вдвох якось би далі жили, строїлися навіть удвох і вдвох, тому що у дітей свої сім'ї. Знаєте, я просто залишилася одна.